Якщо ти вмієш досягати поставлених цілей та маєш талант організатора, а твої активність та цілеспрямованість тяжко не помітити, то цілком можливо, що твоє покликання – саме професія менеджера. Менеджер – це керівник або управляючий, який відповідає, планує за організацією процесів. Також підбір персоналу, він відповідає за діяльність підприємства та організації. Саме тому дана професія так затребувана на сучасному ринку праці. Цей фах ти можеш здобути за освітньою програмою «Менеджер організації та адміністрування» у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Навчання у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності – це комфортні лекційні зали та інноваційні лабораторії, доброзичлива атмосфера підтримки та партнерства, висококваліфіковані викладачі, практична підготовка на різних підприємствах, установах та організаціях, участь у профільних заходах науково-дослідного характеру, конкурси, олімпіади, конференції всеукраїнського і міжнародного рівнів, навчання за системою подвійних дипломів та стажування в європейських країнах. Додаткова освіта на кафедрі військової підготовки, курси англійської мови та підготовки водіїв. Професія менеджера вимагатиме від тебе ґрунтовних економічних, правових, психологічних та управлінських знань. Адже менеджерів потребують підприємства та організації різних форм власності та видів діяльності. Торгівельні, туристичні, консалтингові, логістичні, інвестиційні та IT-компанії, рекрутингові та піар-агенції, біржі, банківські установи, державні та муніципальні організації, органи місцевого самоврядування, фірми, що працюють у сфері маркетингу та реклами, готельно-ресторанного бізнесу та фінансів, страхування, індустрії моди і розваг та багато інших. А ще у нашому університеті ти зможеш реалізувати свій творчий потенціал і організувати собі цікаве дозвілля у мистецьких гуртках та спортивних секціях. Шановний абітурієнте, ми раді чекати на тебе і допоможемо реалізуватись у такій цікавій та важливій діяльності, як менеджмент. Якщо ти бажаєш познайомитися з іншими спеціальностями нашого університету, переходь за посиланням.